Мешканка Кривого Рогу Ольга Іващенко разом із дитиною приїхала у Дніпро на лікування. Про припинення міжміського автобусного сполучення знала і заздалегідь придбала квитки. Проте поїхати додому все ж таки не змогла. Ми приїхали з дитиною лічити очі в клініку. І сказали, що закриються міста, тому я вчора приїхала і спросила. Ми зможемо їхати? Да, зможете. Я взяла білети і сьогодні зарані за час приїхала на вокзал. Бросили лічення, все, і мені зараз кажуть, що маршруток більше не буде, і це ваші проблеми. У подібній ситуації опинилися й інші пасажири Дніпровського автовокзалу. Не змогла уїхати. Я була тут в 11:20 і вже було зачинено. Відмінили на 11:45, відмінили маршрутку, тому я чекаю близьких і... Сподіваюсь, мене заберуть звідси. Ми утром виїхали, та саме нам сказали, що можливо Дніпропетровськ буде закритий. Ну нам надо срочно в Мечников больницю їхати було. Визвали із Покрова своє таксі, бо виходу немає. Я думаю, що це неправильно, тому що це не забезпечить повну безпечність людей. Ну кому-то ті міри нужны. Небольшие неудобства, но мы никуда не торопились. Заранее планировали поездку. Нічого трагічного не случилося. З 12 години 18 березня автовокзал Дніпра офіційно призупинив свою роботу. До кінця загальнодержавного карантину не буде приміських, міжміських та міжобласних пасажирських перевезень. Обмеження ввели на всій території України відповідно до постанови Кабміну, аби запобігти поширенню коронавірусної інфекції. Заборонені також залізничні та авіасполучення. Не працюють метрополітени. Наразі посилені міські маршрути, що дублювалися електричками, як, наприклад, до Таромського, Чаплів та інші. Придбані квитки на автобусні рейси, що відправляються після 12-ї, можна повернути в інтернеті або через сервісні каси після карантину. Сума буде повертатися повністю або буде проведено обмін на квитки на ту дату, яку буде бажати пасажир. На період простою всім водіям буде нараховуватись гола ставка без премій і надбавок. А також сподіваюся, що ми домовимося з перевізниками про нарахування відпускних. Приватні перевізники свою роботу не припиняють. До того ж, водії з власними мікроавтобусами створюють спільноти у соцмережах, пропонуючи дніпрянам свої послуги. На жаль, таким нелегальним перевізникам ми сьогодні протидіяти не можемо, механізмів таких немає. Але ми сподіваємося, що все ж таки здоровий глузд і інстинкт самозбереження не дозволить людям, які почуваються зле, подорожувати з цими перевізниками і взагалі сідати до них в салони. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу.